Богдане, 6-0, чи не забагато? І хоча й не скажу, що ви, в принципі, м'ячем більше володіли навіть ваші суперники, але рахунок, як кажуть, безальтернативний. Що я можу сказати? Суперник не слабший у нас. Як сказати, боротьбу дуже сильно не в'язали, просто нам трішки повезло. Десь перший, другий пішов, і суперник так, як ми, тож теж майже не тренується, тому що зараз така... Зрозуміли причини. Так. Да. Не тренуються майже без тренувань. Може, ми трішки свіжіше підійшли до цієї гри, більш такі жадали пограти футбол і перемоглися. Я не скажу, що ми на голову вище, але трішки нам фортуна посміхнулася. З перемогою. Дякую.